Двох чиновників з Дніпра покарали за масове отруєння дітей у бордянському таборі відпочинку. Від роботи відсторонили керівника департаменту соцзахисту Людмилу Козловську і начальника управління по роботі з учасниками АТО і їхніми дітьми Сергія Звірка. Чи звільнять їх, стане відомо після перевірки. І нагадаю, дитячий табір «Лазурний», який, як виявилося, працював без дозвільних документів, виграв тендер на оздоровлення 500 дітей. Перший заїзд до табору приїхали 245 вихованців. Через тиждень відпочинку вони почали скаржитися на погане самопочуття. 30 дітей потрапили до лікарні.